Представники німецько-української міжпарламентської групи в німецькому Бундестазі прибули з візитом до України. Побували у Києві, тепер у Харкові. В планах обговорення питань комунальної сфери, сільського господарства та енергозбереження. Однак їх візит співпав із оголошенням вироку Юлії Тимошенко. А це, впевнені парламентарі, ніщо інакше, як політична розправа. А за таких обставин питання, наскільки Україну можна вважати правовою державою, стало чи не головним. Мусимо одразу сказати, що ні в якій мірі це не поєднується з нашими уявленнями про правову державу, з європейськими уявленнями. Про це ми говорили і в Києві, і про це ми говоримо у Харкові. Отже, при такому ставленні влади до опозиції, кажуть німецькі парламентарі, вряд чи Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС. До речі, в Німеччині один з депутатів Бундестагу вже запропонував відкликати в Україні право проведення матчів Євро-2012. А це, на думку Віоли фон Крамон та Убадель, можна вважати певним сигналом для української влади, що треба переглянути свою політику. Очевидно, що зараз відбуваються сконструйовані процеси проти членів колишнього уряду, переслідування політичної опозиції. Крім того, якщо преса виступає критично, то вона також підпадає під певні репресивні дії. Спостерігається збільшення тиску з боку СБУ. Багато прикладів. Ми не можемо підтримувати таку політику і нагороджувати Україну тим, що буде підписано угоду про асоціацію. Ми вважаємо, що зараз необхідно загальмувати такі процеси. Ще дорогою до Харкова німецька делегація дискутувала з приводу закриття одразу трьох місцевих каналів. Парламентарі зазначили, що для них це поганий знак – закриття саме тих мовників, які дають критичні повідомлення і тим самим допомагають розвитку дискусії. Сьогодні на зустрічі з мером Геннадієм Кернесом, розповідають німці, планували підняти питання про розвиток громадянського суспільства, однак відповідей не дочекалися. Враження такі, що мер присвятив свою увагу іншим питанням і не хотів обговорювати такі питання. Він скоріше перевів розмову про загальну комунальну політику. Ми були в мера і ці питання не змогли йому задати. В цьому вся проблема. Ми не очікували такої режисури. Я кажу вам відверто, ми не змогли поставити ці питання і навіть часу не було. Але ми обіцяємо, що в німецькому Бундестазі ми звернемося з листом до мера і зробимо йому зауваження, що ми не згодні з тим, що закриваються ЗМІ. Парламентарі запевняють, що одностайно наполягатимуть, щоб ситуація зі ЗМІ змінилась. І очікуватимуть, що тим самим у Харкові Україна відповідатиме хоча б мінімальним стандартам правової держави. Анжела Сушко, Володимир Борох, агентство телевидения новости.